Доброго дня, дорогі слухачі! Мене звуть Аліна Пономаренко, я сертифікований спеціаліст програмного забезпечення МЕДОК і СОТА. Сьогодні я проведу вам вебінар на тему розблокування податкових накладних розрахунків коригування та відновлення їх реєстрації за допомогою програмного забезпечення МЕДОК. Питання, які ми розглянемо. Перше. Причини блокування податкових накладних розрахунків коригування. Друге. Процедура відновлення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Третє. Алгоритм дії в програмному забезпеченні МЕДОК із заблокованими податковими накладними розрахунками коригування. І четверте. Це порядок оскарження рішень про блокування податкових накладних розрахунків коригування. Отож, перше, платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну в електронній формі та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Але згідно з статтею 201 Податкового кодексу України, реєстрація податкових накладних розрахунків коригування може бути зупинена в порядку та на підставах, визначених Кабінетом Міністрів України. Якщо ж податкові накладні не підлягають моніторингу і повинні бути зареєстровані, якщо відповідають одній із зазначених ознак. Це податкова накладна, яка не підлягає наданню отримувачу покупцю та або складена за операцією, що є збільшеною від оподаткування. Також обсяг постачання, зазначений платником податку в податкових накладних розрахунках коригування, зареєстрованих у реєстрі в поточному місяці, з урахуванням поданої на реєстрацію в реєстрі податкових накладних розрахунків коригування, становить менше 500 тисяч гривень. І також, якщо керівник посадова особа такого платника податку є особою, яка займає аналогічну посаду та більше, ніж у трьох, включно платників податку. Також одночасно аналізується значення показників, якщо податкове навантаження більше 3% за останні 12 календарних місяців, а саме це співвідношення сум, сплачених за останні 12 місяців податків, крім імпортного ПДВ, до загальної суми постачання товарів і послуг за останні 12 місяців. Також відсутність значного приросту обсягу постачання, а саме коли сума ПДВ в податкових накладних розрахунках коригування, зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних, в звітному періоді не перевищує найбільшу місячну суму ПДВ, зареєстрованих в ЄРПН за останні 12 місяців. В той же час, згідно з пунктом 5 постанови Кабінету Міністрів України
номер 117 зазначено, що моніторинг податкових накладних розрахунків коригування здійснюється за такими критеріями. Перший критерій – це критерій ризиковості платника податку. Наступний – це критерій ризиковості здійснення операції. І останній – це показник позитивної податкової історії платника податку. У разі відповідності критеріям ризиковості платника податків, реєстрація такої податкової накладної розрахунку коригування зупиняється. Зверніть увагу, що для зменшення випадків безпідставного зупинення реєстрації податкових накладних запроваджуються показники позитивної податкової історії. І тому, як наслідок, реєстрація податкових накладних розрахунків коригування, які були складені за ризиковими операціями платниками податків, з позитивною податковою історією не зупинятиметься. Якщо ж у вас випадок зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування, Державна податкова служба протягом операційного дня надсилає платнику, продавцю та покупцю квитанції про зупинення реєстрації, яку ви бачите на екрані. В отриманій квитанції зазначаються критерії, за якими реєстрація була зупинена, та пропозиція надати пояснення та копії документів, які є необхідними для прийняття контролюючим органом рішення про реєстрацію податкових накладних розрахунку коригування. Строк для подання документів – 365 днів. Що настає від дати виникнення податкових зобов'язань. Пунктами 14.17 Постанови Кабінету Міністрів України номер 117 визначають, які документи слід подавати, в тому числі договори, первинні документи, підтвердження розрахунків та відповідності продукції. Отож, щоб розблокувати реєстрацію податкових накладних розрахунків коригування, платник ПДВ подає одночасно таблицю даних платника податку, це форма J або F-131-2302. Також пояснення у вигляді повідомлення щодо подачі документів про підтвердження реальності здійснення операції по зупинених податкових накладних розрахунках коригування за формою J або F-131-2602. Повідомлення ви бачите на екрані. Також до повідомлення додаються копії документів у вигляді окремих додатків за формою J або F-136-2602. 0102 у форматі PDF. Розмір файлу має не перевищувати 2 МБ. Зверніть увагу, що також платник має право за власним бажанням надати до контролюючого органу разом з таблицею та повідомленням інші документи, що підтверджують здійснення платником операції в певному сегменті ринку та суттєво розкривають сумісність операцій, яка на постійній основі
постачання здійснюється платником. Вже після перевірки документів комісія Державної податкової служби України приймає рішення про реєстрацію податкових накладних розрахунків коригування в ЄРПН або про відмову в такій реєстрації, як квитанція номер 2 направляється платнику. Хочу звернути вашу увагу, що перебіг граничного строку реєстрації податкових накладних розрахунків коригування переривається на період зупинення їх реєстрації та відновлюється з дня припинення процедури зупинення їх реєстрації. Якщо ж у разі прийняття комісією Державної податкової служби рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування, платник податку має право подати скаргу на таке рішення. Скарга на таке рішення до комісії ДПС України подається на протязі 10 календарних днів після отримання рішення комісії Державної податкової служби. Також дану скаргу можна подати до суду. Вкладення до скарги можна додати з повідомлення, шляхом копіювання або шляхом створення нового додатку. Платники ПДВ, які подали скаргу на рішення комісії ДПС, можуть до прийняття рішення комісією ДПС подати заяву про відкликання скарги. Тоді скарга залишається без розгляду. Дану заяву ви бачите на екрані. Якщо ж в програмному забезпеченні МИДОК після отримання рішення про розблокування статус податкової накладної розрахунку коригування не змінився, потрібно зробити звірку документів з ЄРПН. Якщо ж після проведеної звірки статус так і не змінився податкової накладної чи розрахунку коригування, потрібно таку податкову накладну або розрахунок коригування видалити з реєстру податкових накладних, далі відкрити в реєстрі податкових накладних рішення про розблокування податкових накладних розрахунків коригування, перейти в наступні дії і вибрати «Відкрити податкову накладну розрахунок коригування». Так як попередньо ви цей податкову накладну розрахунок коригування видалили, програма запропонує вам відправити запит на податкову накладну розрахунок коригування. Після того, як ви відправили запит, після прийому пошти, ви отримаєте витяг і податкова накладна або ж розрахунок коригування підтягнеться також із зміненим статусом. Також звертаю вашу увагу, як оскаржити рішення про відмову у реєстрації податкової накладної більш детально. Відповідно до пункту 56.23 статті 56 Податкового кодексу України, рішення про відмову у реєстрації податкової накладної або ж розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних
може бути оскаржено в адміністративному або судовому порядку. Так, скарга на рішення про відмову у реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних подається в електронній формі засобами електронного зв'язку, визначеними Державною податковою службою з урахуванням вимог законів України про електронний цифровий підпис та про електронні документи та електронний документообіг, та також порядку обміну електронними документами з контролюючими органами, затвердженого в установленому порядку. Отож, платник податку у разі отримання рішення про відмову у реєстрації податкової накладної через рахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних має право протягом 10 календарних днів з дня набрання чинності рішення, тобто, якщо останній день строку припадає на вихідний, там, чи не робочий, чи святковий день, останнім днем такого строку вважається перший робочий день, що настає за вихідним, неробочим або святковим днем. Отож, подається на розгляд комісії ДПС питань розгляду скарг, скарга на рішення комісії, які приймають рішення про реєстрацію податкової накладної чи розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних або відмову в такій реєстрації за формою J або F 131-3201. Необхідно врахувати, що скарга на рішення комісії, які приймають рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних або відмову в такій реєстрації, подається на кожне рішення окремо із зазначенням кількості документів, яке має числове значення. Тобто кожен документ надсилається окремим додатком у форматі PDF, та повинен мати розмір не більше 2 МБ. У разі відкликання скарги на рішення комісії, яке приймає рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, або відмову в такій реєстрації до прийняття рішення комісії з ДФС з питань розгляду скарг, платник податків має право подати заяву про відмову від поданої ним скарги на рішення комісії. Дану заяву ви бачите на екрані. Електронні формати скарги та заяви розміщені на офіційному веб-порталі ДПС у розділу «Електронна звітність», також в програмному забезпеченні МЕДОК та СОТА. Платники податків матимуть сервіс для створення та надсилання скарги на рішення комісії, які приймають рішення про реєстрацію податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних або відмову в такій реєстрації. Наразі, шановні слухачі, ми розглянули з вами всі питання. І на цьому закінчуємо вебінар. Якщо у вас виникли питання, чекаємо на ваші дзвінки за багатоканальними телефонами, які ви бачите на екрані. Всі наші вебінари ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Інтелектуальний сервіс». Приєднуйтесь до нас на YouTube, в Instagram, Facebook та Telegram. Всі посилання на соціальні мережі ви можете знайти на сайті вгорі або ж прогорнувши сторінку до кінця.
Дякую за увагу. Будьте здорові. Дякуємо, що обрали нас.